Всім привіт! Поспішаю повідомити вам, що сьогодні стала відома дата виходу нової монети з серії «Чорнобиль Відродження» – рись євразійська. Вона буде введена в обіг 26 квітня 2023 року. В інтернет-магазині НБУ вона з'явиться 1 травня. Загальний тираж монети – 40 тисяч штук. З них 20 тисяч будуть в сувенірних упаковках і 20 тисяч просто в капсулах. Це вже третя монета з цієї серії. Що ж, вітаю киян, які зможуть придбати її вже 26 квітня. А ми будемо слідкувати за оновленнями в магазині НБУ 1 травня. Напишіть в коментарях, чи збираєте ви цю серію. Бажаю всім охочим придбати нове поповнення. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.